Друзі, дивіться моє інтерв'ю на сторінках журналу «Печерська асамблея». Буде дуже цікаво. Давай. Оба. Я вже майже півтора роки ніде не відпочивала, тому що в мене дуже активна робота. В принципі, я досить молода дівчина. Мені 19, було 18-19. Ти вважаєш, чого не вистачає нашій українській естраді? А мені здається, що не вистачає щирості, відвертості. Помер мені гарний технік. Дивлячись, якого розміру, звісно. Не для таких оцей мати квіточку ростила, як то кажуть. Всем привет! А мы сегодня едем на съемку с украинской певицей, суперспортсменкой и просто красоткой. Салон мы уже купили. Уже у нас последние солнечные дни остались. Данное было интервью, и целое лето мы ждали, что у нас пройдет тренировка с самым спортивным человеком. Это самая красивая девушка, поэтому вот у нас тренировка удалась, но ничего, что лето. Ну что, я предлагаю, мы будем общаться с тобой. І паралельно ти покажеш якісь упражнення. Добре, я сьогодні вже з 10 ранку була в залі і зараз ще тут знаходжусь. Сьогодні у мене ручки, верхня частина, тому давай будемо з тобою разом ручки. Ти не проти? Ні, не проти. Ну, наблюдаю Instagram твою страничку, так много спортивних луків. Так, ну, ти як часто подивляєшся? Я думаю, що це, мабуть, хобі. Я навіть не знаю, чого в мене більше – луків концертних чи спортивних. Тому що я люблю, щоб це було все гарно, естетично, тому що я постійно знімаю сторіси, мотивую своїх глядачів, підписників, тому повинна бути гарною. Ну, дуже багато. Ну, 20 мінімум. Усілякі там шортики, комбези я дуже люблю. Дуже важливо, до речі, сон. От якщо не виспався, то все, тренування піде марно, да. Ну, буває таке, що ти відміняєш тренування? Буває таке, от, наприклад, вчора ми приїхали з гастролі, їхали потягом, я не виспалась, чесно кажучи, тому я перенесла тренування на вечір. Как таке буває. Як ти мотивуєш? Тому що от була буквально красна дорожка на міс України, і салоха, вокруг фотографа, красна дорожка, буквально проходить. Час, може бути, чуть більше, вже все, в інстаграмі, сторіс, як ти займаєшся. А я вже на тренуванні. І при цьому на часах, ребята, пол 11 вечора. Так, зала працює тут до 11 вечора, і на мене вже коса дивляться працівники, тому що я єдина, яка займається до останнього. Зараз дуже модно, активно розвивається спорт-блоги. Слушай, у тебе рівень спортивної підготовки вже дуже високий. Може бути, ти якось в цю степь спробуєш? Що до себе? Ну от мене просять мої підписники, щоб я більше ділилася цим. І я вже завела таку рубрику, у мене спортивна мотивація від Солохи. І я думаю, що можна зробити навіть для Ютубу щось, якісь відосики, свій канал саме про спорт, де я буду говорити. Після тренування треба обов'язково розтягнути всі наші м'язи. Ти скажи, ти на шпагат сідаєш? Ні. Ні? Ну давай потроху будемо пробувати. Розкажи о своїх проєктах, які плани? Ой, я нещодавно зняла кліп на нову пісню «Бутон», яку написав для мене Антон Пустовий, дуже відомий композитор. Ну, я скажу, він написав хіт «Ібіца», написав «Цвіт настроєння сіній» і написав для Солохи «Бутон». Ах, ти не нюхай квіти чужі, а просто гладь мій бутон. Бо наші пестик з тичинкою звучать в унісон. А ти не нюхай,
буде дуже крутий кліп, де розкриється образ Солохи, де буде історія вечорів на хуторі Близдиканьки, яку ми всі пам'ятаємо, але вже трішки забули, тільки в сучасній інтерпретації. Дуже цікаво. Павло Вишняков, мій друг актор, він знімався там. Всі ми знаємо Павлусю. Павлуся, привіт. Розкажи за образ Солохи. Так, от ти твій образ? Ой, я от скільки себе пам'ятаю, коли я співала, мені дуже подобалась перша українська мова. Я всі українські пісні переспівала. І мені було завжди цікаво переспівувати українські народні пісні. От. І тим паче, коли почалися квоти на українську мову, коли потребували радіостанції українського контенту, український шоу-бізнес сам прям покликав мене. Солоха, ти нам потрібна! Ну і всі пісні у мене україномовні. А ти от з якого возраста поєш? Ой, таке враження, що я коли народилася, я зразу співала. Я мамі така: «Мамо, привіт! Дякую, що ти мене народила!» В повседневній житті образ Солохи як-то відражається? Тобто, ну, от коли нету камер, нету сцени, нету рядом шанувальників, от як це проїздить? Ну, скажу, що я така дуже сконцентрована, врівноважена. От, наприклад, якщо на сцені я вибухова сила, це я можу танцювати на таких підборах і годинами, і після концерту я кажу, я хочу ще такий самий концерт. От. А то перед виступом, наприклад, я дуже спокійна, я зберігаю енергію, я її акумулюю. І коли мене питають, наприклад, мої там танцівники балет, «Солоха, що ти така сумна?» Я кажу, я не сумна, я сконцентрована. Я думаю, я готуюся до зустрічі. Тому що якщо я постійно була отака, то мене б не вистачало енергії потім на сцену. Тому я більш рівноважена. Але якщо це компанія, якщо це день народження, там зустріч з подругами, то звісно, я весь свій шар вмикаю солохівський і усім дуже весело. Як кажуть, що я душа компанії, не знаю. Так, скажи, ти мостик робиш? Так, давай. Оба! Часто дихаєш за границею? Ні, останнім часом я вже майже півтора роки ніде не відпочивала, тому що в мене дуже активна робота. Я знаю, що я ще встигну відпочити, мені краще зараз попрацювати. Тим паче мені пощастило, тому що я живу в Одесі, біля моря. У мене навіть з віконця видно море. Тому коли я приїжджаю в Одесу, от влітку це відпочинок. Тому що багато людей приїжджають до Одеси для того, щоб там відпочивати, а я там живу. Тому, в принципі, я завжди знаходжу час відпочити. От. А то я встигну. Я так до цього стільки наїздила, всю Європу побачила. Багато де подорожувала на островах різних. Як часто ти їздиш на автомобілі? Любиш взагалі? Я завжди. Постійно, але сьогодні я, сьогодні я вже розслабилася, тому що ви сказали, що ви зі мною заїдете, заберете. А тут, ви знаєте, в Києві дуже проблема з паркуванням. І оце саме велика для мене так само проблема, хоча я ідеальний водій, я гарно паркуюсь. Як ти вважаєш, чого не вистачає нашій українській естраді? А мені здається, що не вистачає щирості, відвертості. Тут до кінця року залишилось буквально кілька місяців. Які у тебе плани? Як ти плануєш закрити цей рік і які у тебе плани на наступний рік? Ну, по-перше, я хочу взяти участь в Євробаченні, в відборах. Зараз пишеться пісня англійською мовою і українською мовою. Будуть два варіанти цієї пісні. Если бы тебя пригласили на следующий сезон, в следующем году «Танцы со звездами», ты бы танцевала? Прямо ты, як, знаєш, з язика зірвала. Да. От забула. Дуже хочу. От якщо хтось бачить, дивиться на мене зараз 1+1, ви розумієте, які будуть рейтинги? Будь ласка, запрошуйте Солоху. Я дуже гарно рухаюсь. 100%. Бідна Влад Яма. Я предлагаю сыграть в эту очень интересную игру. У нас есть вот такие таблички. Было, не было. Значит, вот сначала ты ставишь вот так, потом переворачиваешь. Ага. Вот. Я точно так же, как и ты, буду с тобой играть. И я не знаю вопроса, потому что мне их только что отправили. Ага. Забывали слова песни во время выступления? Було. А забирала ли когда-то шампунь и полотенце с гостиницы?
От шампуньку інколи так. Получала ли в директ інтимні фото від поклонника? Боже мій, от сьогодні останнє було вранці. І у нас табличка не міняється поки що. Так, поки... І у мене було... Прости, Тарасик. Падала ли на сцені? Так було. Було, впала, але я так все впала, що так всі подумали, що так треба. Ніби так треба. Следующий вопрос. Був ли секс на першому свиданні? Ого, ні, цього не було. Не було. Поцілунок – це максимум, що можна. Ви що? Не для таких оце мати квіточку ростила, як то кажуть. Купалась в морі голышом? Було, так. Скільки тебе було літ? Та нещодавно, коли ввечері прийшла, десь була пів десятої, нікого не було. То сам Бог велів. І у мене було, і, по-моєму, мене навіть заметили. Як часто граєш в рольові ігри? І граєш ли взагалі? І було ли? Ну, рольові ігри – це ж трішки інші ігри, правильно? Так, да, так. Да. Не ті, які на сцені. Звісно. Ну так, а як же? Ну, подкладували щось в бюстгальтер тобі. Ну, коли… А, я собі? Да, ну, коли да, була да, ще маленька, коли воно ще тільки починало рости, і ти вже чекаєш, коли же воно виросте, а там у якоїсь подруги, у Машеньки, вони більше, там вже третій або четвертий, то звісно, звісно, ти грішила, грішила. Випитувала ли неприязнь якомусь артисту? Було, була річ, як хтось там, ми були знайомі, побачилися, і вона зробила вигляд, ніби вона мене не знає. Я так думаю, нічого собі, о що це таке? От тому от мені зразу таке, ну от. Була. Ольче, сорі, Габана, бо зараз я зірка Інстаграма. Гей, мамо, мамо, я зірка Інстаграма. Гей, мамо, мамо, гей. Расскажите, пожалуйста, как вам работает со Сталохой? Ой, очень круто. Она такая позитивная, у нее столько энергии, что просто нас распирает на сцене от ее энергии. Нам всегда весело, всегда круто. Да, даже когда мы после поездки супер убиты, уставшие, Тереза навсегда своей энергетикой выводит нас на уровень, чтобы мы сразу заряжались mm-hmm. и выходили на сцену полностью заряженными. Это да, очень большое искусство человека, артиста, который заряжает нас. Ветер, будь на собі, майки за мною, вічність із плітом. Сорі, дольче, сорі. Ну что мы можем сказать про нашу Терезушку? Мы с ней работаем уже год, и мы довольны. Мы довольны, мы рады, мы счастливы, потому что она у нас такой, знаете, позитивчик. Она нас заполняет своей энергией. И мы очень сильно ее уважаем за то, что она трудоголик. Она трудоголик, она настоящая. Энергия не заканчивается, да, внутренняя. Она заряжает всех вокруг. А еще, она всегда поет вживую. За это мы ее уважаем и ценим. Пока что мы только танцуем, но мы очень-очень хотим с Аленочкой петь. Плачет кардашьян и риан.